Вітаю вас, друзі! Учора росіяни здійснили масовану комбіновану повітряну атаку, завдали ударів по нашій енергосистемі. Саме тоді, у той самий момент, коли американський президент Трамп казав, що у нас діє тижневе так зване енергетичне перемир'я, і його друг Владімір пообіцяв, що він не буде бити під час цього тижня по українській енергетиці. Після цих ударів президент України Володимир Зеленський закликав американського президента Трампа відреагувати на те, що Путін його по факту надурив, а наближений до Трампа сенатор-республіканець Ліндсі Грем закликав надати Україні ракети «Томагавк». Очевидно, що тиск, який ми чинимо на Путіна, щоб змусити його сісти за стіл переговорів і припинити масовані атаки проти України, не працює. Після масованої атаки минулої ночі я закликаю президента Трампа розпочати процес надання Україні ракет «Томагавк». Зізнаюся, навіть у мене були деякі ілюзії, я наївно вірив у те, що американський президент от тепер точно відреагує на те, що Трамп його надурив, але виявилося ні. Виявилося, що і у росіян 3,5 доби – це тиждень, і у американського президента це так само тиждень. Я знаю. Це була неділя. Було від неділі до неділі, і все поновилося, і він сильно вдарив їх минулої ночі. Ні, він дотримав свого слова щодо цього. Це було багато. Знаєте, один тиждень – це вже щось, бо там дуже-дуже холодно. Але це було з неділі до неділі. Звісно, можна було сподіватися на те, що американський президент подивиться на те, що робить російська армія, і скаже: ні, Владимир Путін дурить, Владимир Путін не дотримується свого слова, треба точно починати тиснути на так звану Російську Федерацію, але все виявилося набагато банальнішим. Трамп зробив вигляд, що тиждень минув. Знаєте, мені здається, взагалі не було ніякого так званого енергетичного перемир'я. Напевно, Трамп його просто вигадав, а росіяни вирішили зробити вигляд, що вони його послухали, вони йому підіграли, та в реальності росіяни як атакували українську енергетику, так і продовжили атакувати. Утім, усе одно, я не бачу причин для дуже великої зради. Звісно, неприємно те, що каже Трамп, і у нас із вами були зовсім інші очікування до нього, але навіть попри те, що у цій конкретно ситуації він підіграв Владимиру Путіну, все одно Сполучені Штати Америки тиснуть на нафтогазовий сектор так званої Російської Федерації. Це навіть важливіше за слова. Бороться с российскими энергоресурсами продолжают и в США. Но всем очевидно, Трамп пытается забрать у России деньги. Тому ми чекаємо на нові атаки на російські танкери. А зараз я маю вам сказати про дуже важливу справу. Убивать каждый месяц по 50 тысяч русских солдат. Росіяни оголосили святкування свята Русорізу. І я зараз не жартую. Це також не монтаж і не штучний інтелект. Вони справді це сказали. Мы ждем вас, вашего участия в акции, анонс которой прикрепляем в описании. Той самой красной гвоздики, память тех, кто погиб в этом первом Русорізі, в началі Русоріза. Русоріз був перший, але точно не останній. Для того, щоб свято Русорізу тривало, дуже потрібні ваші 2 гривні. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Зараз ми маємо надзвичайно велику кількість незакритих запитів із найгарячіших ділянок фронту. Усюди чекають на нашу із вами допомогу, тому, будь ласка, зробіть донат. Ну і ще, якщо вам не складно, звісно, то підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Знаєте, я іще насправді далеко не усе сказав на тему так званого енергетичного перемир'я, якого насправді ніколи не було. Якщо вас здивувала позиція американського президента, що 3-4 дні – це насправді тиждень, то ви просто не чули, що іще несла російська пропаганда. У той час, як Трамп казав, що просто тиждень минув, Скабєєва звинуватила Україну у тому, що начебто ми порушили енергетичне так зване перемир'я. Хоча якраз на ці 3-4 доби Україна не здійснювала жодної атаки по території так званої Росії. Речь об ответе на террористические атаки ВСУ по гражданским объектам на территории нашей страны. Во время так называемого энергетического перемирия
Украинская сторона нарушала достигнутые с Трампом договоренности. Киевский режим бил по мирной инфраструктуре, и это обнулило кредит доверия. Про які саме удари йшлося, звісно, ніхто не зазначив. Насправді все набагато простіше. Росіяни просто взяли дуже короткострокову паузу для того, щоб підготувати нові безпілотники і нові ракети, щоб продовжити атакувати українську енергетичну інфраструктуру, і вони, в принципі, цього не приховують. Знаєте, на російському телебаченні взагалі дуже часто, як не дивно, говорять, як воно є насправді. Нашим надо было провести доразведку, надо было узнать, каким образом объекты уничтожены, насколько поражены. Мы обозвали как перемирие энергетическое, дали возможность передохнуть. Тем более Трамп попросил, уважили деда. Декілька діб Україна утримувалася від ударів по території так званої Російської Федерації, але вчора атаки відновилися. За удари по українській енергетиці традиційно, як завжди, вигрібало місто терпіла Білгород. Вот и все. Она горит, все остальное вообще во тьму погрузилось. Дубовое, соответственно, тоже целиком и полностью. Вот так, отключили юг. Внаслідок атак невідомих ракет мешканці Білгородської Народної Республіки лишилися без електрики, водопостачання та тепла. Били, до речі, цього разу не тільки по ТЕЦ, що прекрасно, а й по розподільчих вузлах, що треба було починати робити досить давно. Мешканці Білгорода сиділи у темряві, зате їх освітлювала літера Z. І усе це, звісно, прекрасно, нам із вами приємно, але, відверто кажучи, це дрібниця. Набагато більш серйозний ефект дають українські удари по російській експортній нафтогазовій інфраструктурі, і я думаю, такі удари тепер точно продовжаться. Учора, до речі, до Києва приїздив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він виступав у Верховній Раді, а ще йому показали українські об'єкти енергетики, по яких росіяни завдавали ударів. Він говорив про можливі гарантії безпеки, які Україна колись потім отримає. Зараз іще відбуваються переговори у Абу-Дабі, де є українська, російська та американська сторони. І от у цьому контексті варто точно сказати декілька слів про гарантії безпеки. 2 часа и США вступают в войну с Россией. Учора видання Financial Times вийшло зі статтею про те, як можуть виглядати гарантії безпеки для України, і це дуже багатообіцяючий текст. За словами медіа, порушення Росією можливої мирної угоди призведуть до скоординованої військової відповіді Європи та Сполучених Штатів Америки. Перша реакція буде протягом 24 годин. Дипломатичне попередження та дії Сил оборони України для припинення порушень. Якщо бойові дії триватимуть, запуститься другий етап за участі коаліції охочих, до яких входять країни ЄС, Велика Британія, Норвегія, Ісландія та навіть Туреччина. А у разі масштабного вторгнення протягом 72 годин буде скоординована військова відповідь за участю сил, що підтримуються Заходом, включно із американськими військовими. Звучить наче як непогано. Щоправда, є декілька дуже важливих «але». Ми ж зараз намагаємося домовитися із росіянами, так от росіяни виступають категорично проти будь-яких гарантій безпеки для України. Только вся Украина будет Украиной НАТО. А мы вообще-то СВО из-за этого начинали. І ще одне «але» полягає у тому, що у ці гарантії, в принципі, дуже складно повірити. Тому що заважає нашим партнерам відправити війська зараз для того, щоб боротися проти так званої Росії? Чому ми можемо вірити у те, що вони колись це зроблять потім, у разі, якщо російська армія, зосередивши більші ресурси, врахувавши минулі помилки, знову буде атакувати Україну? Та й зрештою, подивіться на Альянс НАТО, подивіться, як там може працювати 5-та стаття. Якщо навіть всередині Альянса один союзник
намагається атакувати іншого. Я зараз кажу про Трампа та Гренландію. Тому питання гарантій безпеки для України є досить риторичним. Можна іще багато розмірковувати на цю тему, на тему гарантій безпеки, але усе це не має жодного значення зараз насправді. Тому що є іще одне ключове «але». Щоби почали діяти гарантії безпеки, повинна закінчитися російсько-українська війна. А росіяни не те, що не хочуть її завершувати, вони навпаки розповідають, що їм треба і проти країн Європи воювати, і всю Україну бажано знищити. То есть я исхожу из того, что вообще в любом случае, если у нас есть малейшая возможность, Украину лучше ликвидировать. Тому, попри усі ці розмови про переговори, про гарантії безпеки, реальність, на жаль, не зміниться. А вона полягає в тому, що російсько-українська війна триватиме, бо росіяни не відмовилися від своїх максималістських цілей по відношенню до України. І нам із вами, звісно, буде надзвичайно важко. Росіяни будуть іще більше атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Але з іншої сторони треба подивитися на те, як ми себе почували, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, та й що росіяни тоді казали, які у них були плани та думки. Дуже показовим є оцей відрізок пропагандиста Соловйова. Мы, конечно, просто пойдем уже совсем другой скоростью, с разных направлений. Никто не отказался от идеи брать Киев. Борисполь, Черкассы, вот это все. Ну и вот эта часть тоже будет другого цвета. Тому, дорогі друзі, так нам, а вже ж буде непросто, але все одно ми повинні боротися і підтримувати одне одного, допомагати одне одному. Ми зобов'язані вистояти, бо у нас немає інших варіантів. Будь-які інші варіанти означають загибель для України. Тому я закликаю вас не падати духом, як би складно не було, пригадати, що ми переживали на самому початку повномасштабного вторгнення і подивитися, де ми є зараз, і продовжувати допомагати силам безпеки та оборони України, які за минулу добу завдяки вам отримали іще 161 новий FPV. Бажаємо здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем «Вартові» у складі 36-ї окремої бригади морської піхоти. Хочемо висловити щиру подяку фонду «Спільнота Стерненка», особисто Сергію та організації «Дарик про Путіна» за надані чудові дрони на оптоволокні у розмірі 30 штук. Ці дрони і надалі допомагатимуть нам бити ворога, який прийшов на нашу землю. Друзі, кожна ваша гривня важлива. Продовжуйте донатити фонду Сергія Стерненка, адже русоріс повинен тримати. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Дуже вдячні спільноті пане Стерненка за допомогу дронів класу Стінг нашому підрозділу 25-го прикордонного ПКШР. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці батальйону безпілотних систем «Боревітер» 95-ї бригади. Дякуємо спільноті Стерненка за надані вами засоби для винищення живої сили та техніки противника. Наближаємо перемогу разом. Русорізу бути. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці підрозділу «Гарпун» хочемо подякувати спільноті Стерненку та пану Стерненко особисто за передачу нам дронів «Хорнет», 2 партії по 50 штук. Більшість з них вже виконує задачу на бойових позиціях і нищить ворожі БПЛА. Велике вам дякую, слава Україні! Героям слава! Не покладайте зайвих надій та сподівань на наших партнерів. Усвідомте, що єдиним дійсно реальним гарантом безпеки для України є українська армія, і будьте або у війську, або для війська, та продовжуйте допомагати українській армії. Підтримуйте сили безпеки та оборони України. Зараз це надзвичайно важливо.